Сполучені Штати не будуть робити прогнози війни в Україні, бо вона не передбачувана за своєю суттю. Про це заявив радник президента Сполучених Штатів з питань нацбезпеки Джек Саліван. Поэтому у нас і все так, понимаете, через одно место. Коментуючи статтю в Washington Post про те, що, мовляв, у розвідці впевнені, що Україна не зможе звільнити Мелітополь під час літнього наступу, радник Байдена з питань нацбезпеки заявив: «Я вірю і маю впевненість у спроможність і особливу хоробрість українських військових досягати подальшого прогресу на полі бою». Раніше в Пентагоні заявили, що Збройні сили України здійснили справжнє диво. Вони загнали росіян в ситуацію, коли ті змушені оборонятись. На якийсь наступ, а тим паче широкомасштабний, у них просто уже немає ресурсів. Тим часом видання Washington Post, посилаючись на джерела в американській розвідці, пише, що ймовірно, українські війська поки не зможуть розірвати сухопутній коридор, що з'єднує Росію з Кримським півостровом, а також звільнити тимчасово окупований Мелітополь. Такий невтішний прогноз вже наробив багато розголосу і нібито підіймає питання про подальшу підтримку Україні у разі, якщо їй не вдасться досягнути ключової мети цього етапу контрнаступу. Такі висновки розвідки вже на них відреагували в Білому домі. Радник президента США з нацбезпеки Джейк Саліван нагадав, що ця війна є непередбачуваною, а Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати Україну. Я не буду говорити про звіти розвідки. Я лише скажу, що за минулі два роки було багато аналітики з різних джерел про те, як ця війна буде розвиватися. І ми бачили низку змін у цих аналітичних оцінках за цей час, відповідно до того, як змінювалася динаміка і умови на передовій. Як ми вже казали, із різних подіумів на різних брифінгах, і це лишається незмінним, ми робимо усе можливе, аби підтримати Україну у цьому контрнаступі. Із таким прогнозом американської розвідки не погоджуються в Інституті вивчення війни. Моя колега Ірина Шинкаренко поспілкувалась із аналітикиною Катериною Степаненко. Про те, чи достатньо Україна просувається в контрнаступі та як виправдати очікування партнерів – далі в інтерв'ю. Катерина, на вашу думку, чи можна зараз справді говорити про те, що український контрнаступ сповільнився? Ні, так не можна казати наразі. Українці продовжують просуватися вперед у кількох напрямках, включаючи Бахмут, схід Запорізької області, захід Донецької області, а також на заході Запорізької області, і фактично зробили деякі важливі успіхи нещодавно. Просування українців у північній частині Роботиного та на північному сході Роботиного може свідчити про те, що українці обійшли деякі мінні поля, що може призвести до подальшого просування в напрямку Мелітополя. Крім того, нещодавня перемога українців в Ворожайному та поблизу Великої Новоселівки також свідчить про те, що українці продовжують просування вперед і досягають певного успіху. Нещодавня перемога в Ворожайному спричинила сильну паніку, зокрема, з-поміж деяких російських командирів. Нещодавно командир батальйону «Восток» Олександр Ходаковський зазначив, що він хоче заморозити війну на теперішніх позиціях. І його занепокоєння вказує, що Росія не надала достатніх резервів для зміцнення його позиції навколо Рожайного та позиції його батальйонів навколо Рожайного. Усі ці фактори вказують на те, що українці продовжують повільну та стабільну контрнаступальну операцію, яка має на меті витіснити російські сили з їхніх добре підготовлених до оборони позицій, а також продовжують свою кампанію блокування, яка розриває російські логістичні лінії на півдні та сході України. Днями американські видання написали про те, що за даними розвідки США, українці не зможуть виконати своє головне завдання цього року – пробити російський сухопутний коридор до Криму, зокрема, досягнути ключового південного міста Мелітополя. І що ви можете сказати щодо цього? Я вважаю, що те, що ми зараз бачимо, полягає в тому, що уряд США та західні країни поклали значні надії на українців. І це змусило українців відповідати на всі вимоги та очікування, з якими вони зіткнулися. Я думаю, що українці дотримуються тактики, в якій вони впевнені. Раніше ми бачили, як українці діяли в подібних випадках у Херсонській та Харківській областях, де вони проводили невеликі рейди, поки не змогли пробити російську оборону в цьому районі.
районі та розпочати більший наступ. Тому казати про те, що українці прирекли цю операцію, занадто передчасно. Вони демонструють успіхи на полі бою. І говорити про те, що українці остаточно зазнають краху у своїх прагненнях, ще зарано, особливо враховуючи всі невдачі Росії на полі бою. Наша наступна історія про українського військового Іллю Михальчука. Перебуваючи у полоні вагнерівців, він пережив ампутацію обох рук. Після операції захиснику навіть не накладали шви. І протягом півтора місяці життя у підвалі бойовики не надавали йому жодних медикаментів для втамування фантомних болей. Ілля переконаний, що за належної допомоги одну його руку можна було б врятувати. Завдяки волонтерам фонду United Help Ukraine Ілля приїхав на протезування у Сполучені Штати. Тут він вчиться управляти протезами і знову усміхатися. Більше розкажуть Ірина Шинкаренко та Костянтин Голубчик. Про це тяжко говорити там про такі речі. Де я був в камері з тяжолими, да? Ну, ставлення було, як би сказати, лояльне. Ні, це ну так як до військовополоненого, можливо, да. Часом води не було, часом її дуже багато було. Ну, їсти то да, не фатало, ну, якщо зважати, що ти і так вижив. Півтора місяця полону у вагнерівців український військовий Ілля Михальчук не може згадувати без болю. Наприкінці лютого 2023 року він воював у складі 67-ї бригади біля Бахмута. Каже, до останнього з товаришами давав відсіч групі Вагнера, але все ж після тяжкого поранення потрапив у полон. Поранення кульові, осколочні, дуже багато. Цю руку практично було відірвано. Це була м'які часті осколком прошило, але так як кровотеча, сюди хорошо заложив турнікетом, цією рукою ворушив, тут зубами, но кров йшла. Ілля переконаний, його ліву руку можна було б урятувати, якби йому, як полоненому, надали медичну допомогу. Я до цього сам собі наложував турнікет, все нормально, я пальцями ворушив, якби. Да, кровотеча була, ну це, думаю, не повод для ампутації, якби кінцівки. Після взяття в полон тяжкопораненого Іллю вагнерівці змушували довго йти пішки. Потім у полоні йому ампутували обидві руки. Дуже довго йшли пішки. Я не знаю, скільки кілометрів це було. Дуже довго йшли пішки, потім машиною. Я втрачав свідомість, вже очнувся я в підвалі. Так. Да, допитували, а потім вже під наркозом чи як, але я був без свідомості, зробили мені ампутацію. Пройшла ампутація, в мене вони були не зашиті. Просто перебінтовані і все. Іллю з десятками інших важкопоранених вагнерівці тримали в підвалі.